Корабель військово-морських сил Збройних сил України, який під час виконання поставлених завдань отримав аварійне пошкодження, повернувся до пункту постійної дислокації у місті Одеса. Завдяки вмілим діям екіпажу вдалося локалізувати аварію та не допустити подальшого затоплення відсіків аварійного об'єкту. Важливим фактором було також проведення ремонту корабля вперше за останні 30 років, що надало змогу також підтримувати корабель на плаву. Варто наголосити, що основним із головних факторів під час ліквідації наслідків аварійної ситуації була професійна підготовка особового складу, адже боротьба за живучість та професійне надання допомоги аварійному об'єкту є одним із найголовніших елементів бойової підготовки. Військові моряки мають бути готові до будь-яких позаштатних ситуацій та вміло реагувати на них. Саме із цією метою з 2020 року за наказом командувача Військово-морських сил Збройних сил України було відновлено проведення заходів декади живучості на кораблях та суднах Національного флоту. Збільшення бюджету на закупівлю відповідної аварійно-рятувальної техніки і майна за останні 2 роки також дуже позитивно вплинуло на процес надання допомоги. Варто відмітити професійні дії морської авіації. Спочатку це було пошук аварійного об'єкту, потім забезпечення наведення основних сил пошуку і рятування, а згодом і евакуацію особового складу. Корабель буде відновлено в найкоротші терміни, після чого він зможе надалі виконувати завдання за призначенням у складі Військово-морських сил Збройних сил України. Командування Військово-морських сил Збройних сил України особливо хочу подякувати керівному складу та особовому складу підрозділів казенного підприємства «Морська пошуково-рятувальна служба Міністерства інфраструктури України», Державної прикордонної служби України, а також Державної служби України з надзвичайної ситуації.